Вінісіус, привіт. Ідея цієї рубрики дуже проста. У нас дуже багато вболівальників, які уважно слідкують за життям команди, а також цікавляться, як взагалі живуть наші гравці. Тож вони поставили абсолютно різні запитання тобі, і прямо зараз ти будеш на них відповідати. Безумовно, що дуже багато запитань стосовно Реалу, а також твого повернення до Шахтаря, але перш ніж ми почнемо про це говорити, хочеться трішки поринути у спогади. Тож перше запитання від вболівальника Микити з Києва таке. Розкажи про своє дитинство, де ти народився, про свою родину, а також чим займався в дитинстві. Насамперед хотів би сказати, що я надзвичайно щасливий бути тут і мати нагоду відповісти на всі ваші запитання і запитання вболівальників Шахтаря. Повторюся, радий перебувати тут і залюбки дам відповіді. А ми дякуємо тобі, тому можемо розпочинати. Розповідай нам про своє дитинство. Я й очікував, що ця розмова також буде про моє дитинство, мою біографію загалом. І це справді чудова нагода розповісти про ті емоції, якими я зазвичай ділюся з близькими людьми. Емоції не завжди позитивні. Я дійсно, як уже неодноразово наголошував, щасливий перебувати тут, бути професійним гравцем. Місце, де я зараз опинився, є чудовим для реалізації мрій, які я мав ще в дитинстві. Де ти народився? І трішки розкажи про свою родину. Я родом із Сан-Паулу, одного з найбільших міст Бразилії. Моя родина – це ті люди, які завжди поруч зі мною, які підтримували мене у складні моменти, поділяли зі мною миті тріумфів та позитивні емоції. Це ті люди, які без перебільшення були зі мною в кожній ситуації, у кожному життєвому епізоді, що зі мною траплявся. Це люди, яких я безмежно люблю. А з чого почалася твоя футбольна кар'єра? Розкажи про свій футбольний дитячий шлях. І це запитання від Василя Хомута зі Львова. Історія. Трохи складно детально її розповісти. Коли я був малим, щиро кажучи, не був великим фанатом футболу. Багато друзів і знайомих запрошували пограти, але великого бажання в мене не було. Не цікавився цим. Просто якось я спробував кілька разів понабивати м'яч. І одного вечора, коли мені було близько 10 років, усе раптово змінилося. Потім я потрапив до місцевої школи з професійного футболу в Бразилії. А далі моя кар'єра розвивалася так, як вам відомо. Я пройшов кілька молодіжних клубів у Бразилії, згодом опинився у вашій країні і наразі щасливий знову повернутися сюди, дарувати задоволення вболівальникам і кайфувати від футболу. Знаєш, взагалі у кожної людини дуже багато яскравих спогадів, пов'язаних із дитинством. Впевнена, що у тебе також є такі спогади. Тож поділися своїм найпам'ятнішим спогадом про дитинство. І це запитання від Єлізавети з Вінниці. У мене багато спогадів з дитинства. Я родом з тих районів, які заведено називати фавелами. Дитинство було різним. Найприємніше, що можу згадати, це перші кроки, які я робив у футболі. Ті довгі кроки, що допомогли мені згодом стати професійним гравцем. Перші рази, коли я виходив на рідні поля в Сан-Паулу, набивав м'яча з друзями і таким чином робив крок за кроком, щоб стати професійним футболістом. Якби ти зараз мав можливість зустрітися з собою маленьким, що б ти собі сказав? І це запитання від Малевича Ігора з Ужгорода. Передусім я сказав би про те, що твоя родина, друзі завжди будуть у тебе вірити, і ти досить талановитий, аби втілити всі свої мрії та досягнути найбільших висот. Ти зможеш усе, просто ніколи не здавайся та продовжуй вірити в себе. Ти зараз казав про мрії. Якщо говорити про твої дитячі мрії, то які твої дитячі мрії наразі стали реальністю? І це запитання від Дмитра з Полтавської області. Насправді, кожного з нас багато мрій, у мене в тому числі. Чимало з них було дійсно важливими для мене. Насамперед те, що я зараз маю змогу допомагати своїй родині, бути підтримкою для близьких, а також бути частиною такого великого клубу, як Шахтар, грати в команді з великою історією і величним іменем та насолоджуватися улюбленою грою. Оскільки ти вже згадав Шахтар, тож давай будемо говорити про актуальне. Чому ти вирішив повернутися до Шахтаря і як, на твою думку, змінився рівень гравців за ці 2 роки, поки ти був в оренді? І це запитання від Андрія з Рівного.
Так, мої 2 роки в ралі виявилися досить довгим періодом, адже за той час змінилося багато речей. Це був чудовий досвід для мене, проте я так само щасливий повернутися сюди. Чому вирішив повернутися? По-перше, для мене важливо грати, досконалювати свої навички безпосередньо на футбольному полі, зростати як професіонал. Що стосується рівня гравців, переконаний, протягом 2 років індивідуальні якості і рівень команди загалом зросли. У складі є футболісти великого калібру, які є чудовими партнерами і просто хорошими людьми. Багато українців, також чимало моїх земляків з Бразилії. Українські партнери по команді дійсно гарні люди, вони допомагають нам адаптуватися. Тому справді чудово бути тут, вивчати багато нового і зростати як професіонал. Цей же вболівальник цікавиться у тебе, наскільки взагалі відрізняється рівень тренувального процесу і взагалі тренування, якщо порівнювати Реал Мадрид та Шахтар? Мабуть, клуби не можна порівнювати, адже вони сповідують різну філософію гри та підхід, але я впевнений у тому, що це 2 по-своєму великі клуби. Звичайно, є відмінності з точки зору тренувального процесу і загального підходу до тих чи інших речей. Однак я переконаний, що обидва досвіди були і є важливими для мого становлення як професійного гравця. Ти сказав, що неможливо порівнювати ці 2 клуби, але все ж таки вболівальник Івлів Дмитро з Харківської області, хочу тебе дізнатися, в чому, на твою думку, є якась схожість між Шахтарем та Реал Мадридом? Насамперед, спільність полягає в тому, що для обох команд завжди стоїть мета перемагати в кожному матчі. Це клуби, які перебувають на найвищому рівні у внутрішніх чемпіонатах, завжди орієнтовані на перемогу на європейській арені. Команди, які грають у чудових чемпіонатах. Підхід, що я бачу на тренуваннях і в Шахтарі, і в Реалі, завжди вимагає чимало праці і самовідданості. Коли ти приїхав до Шахтаря на літніх зборах, ми з тобою записували коротенький коментар. І ти сказав, що війну ти зустрів разом із Шахтарем в Україні. 23 лютого у тебе було день народження, 24 лютого розпочалася війна. Наші вболівальники також пам'ятають, що ти разом з усіма українцями був в нашій країні. Згадай ці 2 дні, 23 лютого, а також 24 лютого. Коли я приїхав до України, мені було лише 17 років. Я зустрічав свій день народження, та й загалом цей момент був надзвичайно щасливим для мене, адже я мав змогу грати і тренуватися з такими видатними футболістами і вдосконалюватися. Початок повномасштабного вторгнення став для мене справжнім шоком. Дуже складний момент. Усе, що я собі запланував, цілі, які я поставив, було відкладено на невідомий період. Загалом було важко опинитися в ситуації, коли навколо вибухи та інші страшні речі. Найважливіше, сподіваюся, війна закінчиться якомога швидше, передусім заради українців, заради вашого чудового народу. Це жахіття припиниться чим швидше. Зі свого боку, я намагатимусь робити все можливе, віддаватимуся сповна, щоб дарувати вам насолоду від гри в такий скрутний час. Сергій з Херсону цікавиться, які саме думки у тебе були вранці 24 лютого? Коли все почалося, було дуже складно емоційно. Важко описати весь спектр думок та емоцій. Насамперед, я дуже непокоївся за своїх рідних, за свою матір. Звісно, думав про те, як попіклуватися про них і вирішити всі питання, щоб вони могли спокійно повернутися додому. А вже ж це був дуже складний період для мене. Це ті речі, які, на жаль, довелося вивчати. Сподіваюся, більше нікому не доведеться їх вивчати. Вікторія з Києва цікавиться, чи спілкувався ти весь цей час з кимось з команди? Якщо так, то з ким саме і що тобі розповідали наші хлопці, бо, можливо, керівництво? А вже ж, коли я перебував у складі Реала, не припиняв спостерігати за Шахтарем і був у курсі всіх подій. Україна не йшла з моїх думок, навіть попри те, що я був у Реалі, хоча й концентрувався на своїй роботі в Мадриді. Так, як вам відомо, тут є кілька інших бразильців, крім мене, і з ними я підтримував зв'язок. Ми спілкувалися про футбол, про війну та події, що відбуваються навколо футболу. Адже війна в Україні – це зараз найголовніша тема. Ми завжди підтримували контакт, тож я тримав руку на пульсі. Розкажи про свій період в Реалі, і це запитання від Дмитра з Одеси.
Безумовно, період перебування в ралі – чудовий і надзвичайний досвід. Я мав змогу бути частиною команди, яка грала у фіналі Ліги чемпіонів. Опинитися там – це відмінна нагода побачити футбол найвищого гатунку, команду, яка завжди бореться за найвищі місця в усіх турнірах. Для мене, як для досить молодого гравця, було несподіваним шансом опинитися в клубі такого рівня, перебувати на одному тренувальному полі з найкращими футболістами світу. І це справді чудовий доказ того, що ніколи не треба припиняти мріяти. Відмінний досвід перебування там, куди мене привели мої мрії. Хто були твоїми друзями, якщо зараз говорити саме про основну обойму, і цим цікавиться той самий вболівальник? Звичайно, у мене були дружні взаємини з усіма бразильськими гравцями – Вінісіусом, Мілітао, іншими. Це було дуже важливо з огляду адаптації, адже ми однієї нації та з однієї країни. А вже ж нам було легше комунікувати один з одним та інтегруватися в соціум. Я дещо сором'язливий, а коли прийшов до клубу такого рівня, це певною мірою було для мене стресом, випробуванням на початку. Я дійсно дуже вдячний своїм бразильським друзям з Реала, які допомогли мені швидко адаптуватися. Вони насправді чудові футболісти і люди з неймовірно добрим серцем. Ярослав із Києва цікавиться, чи спілкувався ти з нашим українським голкіпером Андрієм Луніним? Якщо так, то що ти можеш сказати про нього? Тому що в нашій країні, безумовно, що Андрія знають всі. Це видатний воротар, неймовірний гравець, саме та людина, яка ніколи не припиняє навчатися і опановувати щось нове. Чудовий футболіст з погляду відданості, самовіддачі, терплячості. Вважаю, гравці не найвищого гатунку ніколи б не потрапили до Реала. Андрій Лунін – гарний футболіст і просто чудовий друг з України. Є дуже цікаве запитання ще від одного вболівальника. На ім'я Олександр, він з Донецької області, він просить тебе порівняти. Вінісіус у 2022 році і Вінісіус у 2024 році. Які ти зміни бачиш в собі і як ти змінився за ці два роки? Звичайно, я дуже змінився протягом цих двох років. Набув багато досвіду, який певною мірою може підірвати мозок. Я мав нагоду вивчати чимало важливих речей, зрозуміти багато всього та набути нових екзистенційних знань. Я справді виріс з професійного погляду і як особистість. На твою думку, який Шахтар сильніший? Той Шахтар, в який ти приїхав в 22-му році, чи все ж таки Шахтар, в який ти повернувся зараз? І це запитання від Ігора з Ізюма. Вважаю, це дуже складне запитання, тому що Шахтар завжди має найкращих гравців, неважливо зараз чи під час мого першого періоду тут, чи ще за часів Фернандіньо та інших видатних виконавців. Шахтар завжди має в обоймі сильних футболістів. Мабуть, не без вагань я оберу ту команду, в якій перебуває зараз. У нас дуже молодий колектив, утім геть не позбавлений амбіцій, який прагне перемагати в кожному матчі та в усіх змаганнях. Ти зараз сказав, що у вас зараз команда з великими амбіціями. На твою думку, чи зможе Шахтар у майбутньому стати грандом світового футболу? І це запитання від Богдана з Млинова. Для мене Шахтар – це клуб з великою історією, з видатним іменем. Це команда, яка будь-кому може створити проблеми. Упевнений, будь-якому клубові на європейській арені завжди складно грати проти Шахтаря. Я вже зазначав раніше, що зараз у складі багато гарних виконавців. Для мене передусім є важливою не так участь у турнірах, як можливість дарувати футбол найвищого гатунку. Завжди працювати не на 100%, а навіть на 120%. Повністю присвячувати себе грі. Я впевнений, продовжуючи з таким запалом і підходом, Шахтар здатен здобувати не лише внутрішні трофеї, а цілком може замахнутися на перемогу в Лізі чемпіонів. Головне – не зменшувати обертів. Чим тобі імпонує тренувальний процес під керівництвом Марино Пушича і загалом футбол, який вимагає Марино Пушич? І це запитання від Арина з Чернігова. Марино Пушич робить усе задля досягнення результату, для того, щоб ми перебували у відмінній формі, були всі разом як у плані футболу, так і ментально. У нього чудовий індивідуальний підхід до кожного гравця. Він присвячує дуже багато часу, щоб зрозуміти, як почувається кожен з нас. Якщо комусь потрібна допомога, він завжди її надасть. Дуже ціную його підхід. Зараз будуть більш легкі та короткі запитання, а ти так само коротко та легко можеш на них відповідати. Ти посміхаєшся, але це поки що не запитання від твоїх друзів, це також ще запитання від вболівальників.
Тарас із Рівного, у тебе цікавиться, хто є твоїм кумиром? Олександр Арнольд. Олександр Арнольд з Ліверпуля, чудовий гравець із крутими скілами. Тарас Романчук цікавиться, який свій гол ти вважаєш найкращим в кар'єрі? Я схильний вважати, що це мій перший гол у статусі професійного гравця. Кому саме ти забивав? Проти Атлетіко Мінейро. Скільки тобі було років? 14 років. Пригадай той гол. Це була розрізна передача від партнера по команді. Я дуже вдало прийняв на ногу, побачив можливість завдати удару, вирішив спробувати і пробив. Петро зі Львова цікавиться, яке у тебе хобі? У вільний час я не роблю багато чого. Зазвичай спілкуюся з родиною та близькими. Але от Невертон, до речі, запитував, як саме ти проводиш свій вільний час. Він хотів, щоб ти про це розповів детальніше. Переконаний, Невертон точно знає, чим я займаюся у вільний час, адже бразильці проводять його разом. Ми спілкуємося, жартуємо, розповідаємо історії з дитинства, про важкі моменти, що ми пережили. А Павло з Івано-Франківська запитує тебе, яка у тебе улюблена їжа? Моя улюблена їжа – фейжоада. Де смачніше готує шеф-кухар – у Реалі чи у Шахтарі? Це запитання від Дмитра з Покровська. Дуже складне запитання, адже в Іспанії їжа більше схожа на бразильську. Мадрид – місто з багатою інтернаціональною культурою, що справді схоже на Бразилію. Тому не без вагань я оберу Мадрид. Добре. Ми тобі пробачаємо це. Тарас Романчук просить тебе описати Шахтар трьома словами. Єдність, сила, радість. А Георгій Шулевич з Києва просить тебе описати свій характер п'ятьма словами. Феліс. Щасливий. Алегрі. Радісний. Амороз. Люблячий. Кальон. Жартівливий. І контент. Задоволений. А Марія Кушнірова з Дніпра запитує тебе, які ти якості цінуєш в людях. Амороза. Уміння проявляти любов, бути компанійським. Єднатися. Артем із Києва хоче дізнатися, які футболісти з історії Шахтаря тобі були до вподоби, чому саме вони? Даріо Серна, тому що це гравець тієї ж позиції, що і я. Звісно, одного дня я хотів би домогтися того, що і він, і бути таким самим видатним футболістом. Фернандіньо також, адже щойно цей гравець торкався м'яча, створював шедеври. Ще я обрав би Тайсона, чудову людину і видатного футболіста. Єгор Зрубіжного цікавиться у тебе, на кого найбільше ти рівняєшся серед правих захисників світу? Гадаю, на Олександра Арнольда, якого я вже згадував сьогодні. Але назви топ-3 правих захисників в світі на даний момент. Олександр Арнольд. Серед тих, хто грає зараз, Олександр Арнольд, Тобіас і Додо. А тепер топ-3 правих захисників за всю історію. Зараз вже ти можеш згадувати Даріо і всіх інших, хто раніше грав. Кафу. Кафу. Даніел Алвес. І Даріо. У нас є цікаве запитання від Максима Кочернікова з Києва. Він у тебе запитує і каже, що взагалі часто вважають, що бразильські гравці – це зовсім інші гравці у порівнянні з іншими. Вони чимось особливі. Тож, на твою думку, чим саме особливі бразильські гравці? Упевнений, це більше стосується кожного гравця особисто, його рівня таланту. Хоча, звичайно, для кожного бразильця, як для представника нашої нації, дуже важливим є вміння насолоджуватися моментом, життям, незважаючи на те, у якій ситуації ми опинилися. Це наш стиль життя, те, як ми граємо в нашу улюблену гру. Які якості, на твою думку, має мати правий захисник? І це запитання від Юрія з Харкова. Насамперед, це фізична витримка і підготовка, вміння зберігати велику інтенсивність, безумовно, креативність і всі інші ігрові характеристики на високому рівні. Назви свої сильні якості. Вважаю, це моя швидкість, футбольний інтелект, класний дриблінг і вміння фінтити. Так, можливо, треба ще поліпшити фізичну форму, але я впевнений, згодом я вийду на цей пік також. Платон із Запоріжжя цікавиться, з ким з гравців нашої команди ти спілкуєшся найбільше. Але ми розуміємо, що це, напевно, бразильці, тому ти можеш називати, безумовно, що бразильців, але також, можливо, з кимось ще.
Звичайно, як ви наголосили, з бразильцями я спілкуюся найбільше, але також з українцями. Мабуть, найчастіше з нашим капітаном Тарасом Степаненком. Це видатний гравець і просто чудова людина з величезним досвідом виступів за клуб. Але все не обмежується лише ним. Ми багато спілкуємося з іншими українцями. Я впевнений, українці завжди допомагають іншим. Власне, цим вони і займаються з нами, легіонерами. Наш болівальник Андрій з Полтави помітив, що ти дуже так здружився з Кевіном. І було відео там, де ти танцював разом із ним. Це було також у Кевіна в Тіктоці, але також і в наших соціальних мережах перед тренуванням. Чи хотів би ти бути танцюристом, якби не футбол? Так, звісно, дружба з Кевіном є дуже важливою для мене, сподіваюся, для нього також. Ми обидва із Сан-Паулу, з легендарного регіону, який є відомим своїми танцями і пристрастю до життя. Цілком можливо, що я міг би стати професійним танцівником. Для мене це важливо з погляду прояву емоцій, насолоди від життя. Наш бразильський підхід до насолоди життям, грою і танці – невід'ємні атрибути життя. А ми вже дійшли до тієї частини, там, де твої друзі тобі ставили запитання. І перше запитання, безумовно, що від Кевіна. І він просить тебе назвати трьох найкрасивіших гравців команди. Він таке ж саме запитання ставив і Педріньо. І Педріньо сказав, що Кевін не є найкрасивішим гравцем. Тому роби свій вибір ти. Педріньо, правий латераль. Його зі Степаненко. Степаненко і... І нехай буде Бондаренко. Окей. А Марлон тебе запитує, хто, на твою думку, з усіх бразильських гравців у світі найнегарніший? Складне запитання, справді. Я чомусь і думав, що Марлон про таке запитає. Не впевнений, чи можу я відповісти на це запитання. Проте оберу Невертона, і Гіналдо, і Марлона. Добре. У нас є запитання від Педріньо, який повернувся разом із тобою до команди. Це у вас, напевно, свої такі місцеві жарти і спілкування, тому я тебе попереджала перед інтерв'ю, що будуть деякі запитання від друзів, і це лише від них запитання. Педріньо запитує, як ти думаєш, на яку тварину ти схожий і з ким ти себе ідентифікуєш? Собака. А чому не собака? Тому що іноді на тренуваннях бувають такі моменти, що я дуже захоплююся грою і, можливо, трохи піддаюся стресу. Тож я на полі, мов суворий бульдог. Педріньо Азеведо запитує, яка у тебе найулюбленіша пісня? Моя улюблена пісня, наш локальний трек у Бразилії, має назву 62. Дуже популярна пісня серед бразильців. Про що ця пісня? Це пісня про реалії життя у фавела, про щоденну боротьбу і виживання, про наше ставлення до життя загалом. Ти вже досить тривалий час знаходишся разом з усіма нами в Україні, тому розкажи, як тобі Україна, які у тебе враження від Києва, і це запитує Микола із Києва. Україна дуже важлива країна в моєму житті ще відтоді, як я приїхав сюди у юному віці, надто якщо ми говоримо в контексті футбольного клубу «Шахтар». Чудова футбольна інфраструктура і країна загалом виглядає дуже сучасною, з великим потенціалом. Країна, яка має все, щоб розвиватися і ставати кращою. Я переконаний, із закінченням жахливої війни ви зможете вийти на новий рівень розвитку. А які взагалі враження від Києва? Мої враження завжди залишаться теплими, якими вони були ще тоді, коли я прибув сюди вперше юнаком. Країна перспектив, у тому числі Київ, який є уособленням розвитку вашої країни. Модерне місто, у якому приємно бути, надзвичайно гарний центр. Для мене це цікавий досвід, адже Україна дуже відрізняється від Бразилії. Проте в обох країнах мені приємно перебувати. Роман з Донецької області цікавиться у тебе, як ти реагуєш та ставишся до всіх тих подій, які відбуваються в Україні, в тому числі, як ти реагуєш на повітряні тривоги, коли їх чуєш. Тому що ми розуміємо, що для вас це незвично і зрозуміло, що лякливо дуже.
Звичайно, це дуже складний момент для нас, бразильців, адже нам незвично усвідомлювати такі події. За свого життя я не пам'ятаю подібного. Страх є, не лукавитиму. Хай не сповна, проте певною мірою ми відчуваємо той самий біль, страждання народу України. Звичайно, ми разом з вами переживаємо всі ці негаразди, страхи. Однак, упевнений, це також є чудовою нагодою для нас єднатися і ставати сильнішими разом. В Україні ти з'явився завдяки Шахтарю і, можна сказати, через Шахтар. Тож, що саме ти прагнеш досягнути разом із Шахтарем? І це запитання від Валерія Лопатіна. Моя основна мета – бути самим собою, що передбачає постійно вдосконалюватися. Звісно, я хотів би залишити великий слід в історії Шахтаря та українського чемпіонату. У такі моменти для мене найважливіше думати про те, чого я можу досягти разом з командою і персонально. А вже ж я готовий викладатися максимально, працювати на кожному тренуванні, щоб домогтися цих результатів. Якщо говорити саме про життєві цілі, то чого б протягом свого життя ти хотів би досягнути? І це запитання від Данила зі Слов'янська. Основна ціль у житті, коли не йдеться про футбол, завжди бути чудовим прикладом, чудовою людиною для своєї родини, підтримкою та опорою. Сім'я – це, безумовно, найважливіше в моєму житті. Звичайно, футбол теж є дуже важливим, адже це улюблена справа. Моїм обов'язком є реалізація таланту, який маю. Проте футбол не вартує нічого без тих людей, яких я люблю, без моїх близьких, тих, з ким я разом працював, разом проходив складні моменти дитинства, інші не гаразди. Тому це те, що є найважливішим для мене. А чи хотів би ти щось змінити у своєму житті? Якщо так, то що саме? І це запитання від Романа Чельнікова з Німеччини. Я схильний вважати, що вже мав нагоду змінити ті речі, які хотілося б, тож наразі в моєму житті все справді чудово. Не певен, чи потрібні мені зараз зміни. Усе, що маю, дозволяє бути щасливим, насолоджуватися улюбленою грою, дарувати фанатам емоції. Усе чудово. Андрій з Польщі просить тебе розказати про найкращу пораду, яка принесла тобі хороші результати. Усі найкращі поради, які отримував, були від родини. Ніколи не втрачати голову, завжди бути собою, намагатися докладати зусиль, працювати і викладатися на всі 100%, навіть більше. Упевнений, таким чином я зміг досягти того, що маю зараз. Твоя найбільша життєва мрія, а також футбольна мрія. Якщо говорити про мої футбольні цілі, то передусім вигравати якомога більше трофеїв, якомога вищого гатунку, здобувати визнання в кар'єрі завдяки відданій праці та налаштованості на результат. Звісно, це залежить не лише від мене. Усі подібні результати здобуваються внаслідок командної роботи та взаємодії, тож моєю ціллю є працювати в команді. Саме таким чином я зможу досягти особистої цілі – залишатися доброю людиною. Завершити це інтерв'ю хотілося б питанням про майбутнє. Яким ти бачиш своє життя через 10 років? Гадаю, за 10 років я матиму статус гравця топ-рівня, який постійно віддається на 100% і навіть більше, ніж на 100%, який завжди бореться, сповна присвячує себе улюбленій справі. Гравця, який буде важливою частиною футбольного клубу «Шахтар», гравця основного складу, який зможе багато дати нашій команді. Також щасливою людиною з коханими, рідними і близькими у своєму оточенні. Вертаючись до футбольної тематики, холоднокровного гравця, здатного змінювати результат і вносити перелом у перебіг подій під час будь-якого матчу, а ще лишатися чудовою людиною. Вінісію, саме дякуємо тобі за щирість та відвертість. Дуже круто дійсно відповідав. Я впевнена в тому, що нашим вболівальникам також сподобається цей випуск. Можливо, у тебе є що їм сказати, адже всі вони дуже старалися поставити якісь неймовірні та цікаві запитання для тебе. Насамперед хочу подякувати нашим уболівальникам з усього світу, які завжди підтримують клуб, віддають своє серце, які також зацікавилися можливістю поспілкуватися зі мною. Я був щасливий отримати від вас цікаві запитання і відповісти на них. Хотів би побажати, щоб нарешті у вашому житті настали щасливі і тихі дні, щоб війна закінчилася якомога швидше, і ви могли насолоджуватися життям та футболом без жодних негараздів. Ще раз дякую вам. Обрігаду, Віні.
Обрігати. Щойно закінчилося інтерв'ю. Хочу, щоб ви залишали лайки, насолоджувалися відео та писали коментарі. Я дуже вдячний усім. Також підписав для вас футболку. Сподіваюся, ви візьмете участь у розіграші. Усіх обіймаю.